Я піду пікетувати Мінприроди, тому що я хочу, щоб на мисливських угіддях Януковича нарешті були створені національні парки. Я прийду на акцію під Міністерством екології, тому що я хочу, щоб проекти зелених інвестицій були виконані якісно в повному обсязі. Я хочу захистити тварин, тому я прийду на акцію біля Міністерства екології та природних ресурсів України.